Без паличок я йду 150 кроків. Але так як лікарі кажуть, ти не спіши, ходи собі з двома, спокійно ходи, ходи з двома, а потім просто їх викинеш і все. Петро Буряк розповідає про свої досягнення в реабілітації. Військовослужбовець звикає ходити на протезах. Рівно рік тому він втратив обидві ноги. Під час звільнення Херсона його машина наїхала на протитанкову міну. Важкі поранення, тривале лікування, балансування на межі життя і смерті. Виплутатися з тенет глибокого відчаю допомогла родина та нове покликання – волонтерство. Приходив в норму, виживав, в мене тут пластина вшита, тут пальців немає. Потрібно тут та вибрати, що ти хочеш в першу чергу для себе. Що, для чого ти то все робиш? Чи ти хочеш все життя сидіти в візку, і щоб тебе все життя жаліли на руках, носила Боже, який ти бідний, нещасний? Чи ти хочеш бути самостійним, бути таким, як ти колись був? Сьогодні Петро – гість саміту перших леді та джентльменів, який проходить на території національного заповідника Софія Київська. Як зберегти ментальне здоров'я в умовах постійного стресу? Це питання об'єднало майже 30 подружжя високопосадовців із різних країн світу, які особисто чи онлайн взяли участь у саміті. Кожна сьома дитина зараз зростає у зоні конфлікту. Конфлікти і війни мають величезний вплив на ментальне здоров'я та добробут людей. У рамках підготовки до саміту британські соціологи провели дослідження про ментальне здоров'я людей у різних країнах. Кожен другий опитаний зізнався, що війна Росії проти України позначилася на його житті. Збереження ментального здоров'я входить до п'ятірки найбільших глобальних викликів майбутнього. Це також результат дослідження. І Україна готова прийняти цей виклик у співпраці зі світовою спільнотою. Ми поставили за мету, щоб кожен наш саміт мав практичний результат. І от на минулорічному саміті нам вдалося зібрати більше ніж 6 мільйонів доларів, і це дало нам можливість придбати 92 сучасні реанімобілі, які зараз рятують життя українців. Цьогоріч одним із результатів саміту буде заснування мережі медичного партнерства між країнами. У рамках саміту пройшла зустріч міністрів охорони здоров'я 14 країн. Сьогодні підписано меморандуми про 25 медичних партнерств. В подальшому міжнародне медичне партнерство знайде відображення в резолюції про кадрові ресурси в системі охорони здоров'я, в резолюції Європейського комітету Всесвітньої організації охорони здоров'я найближчим часом, в жовтні цього року. У саміті взяли участь зірки світового рівня Шон Пен і Стівен Фрай. З промовою виступив президент України Володимир Зеленський. Спеціальним гостем став держсекретар США Ентоні Блінкен. Поміри того, як українці борються з негаразними і трагедіями війни, Сполучені Штати і ваші партнери будуть підтримувати вас на кожному кроці цього шляху. Дуже дякую вам за те, що ви робите. Слава Україні! Учасники саміту домовилися співпрацювати у сфері ментального здоров'я та підтримувати міжнародне медичне партнерство. Ніна Коломієць, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини. І ось ми сиділи.